Всім добрий ранок. Тут я вирішила пройтись вам показати, де я живу далі, тому що я вирішила вас привезти в одне таке цікаве місце, куди я ходжу кожну п'ятницю зранку. От, поки я тут йшла, я просто дуже багато відверто вам скажу, говорила. І потім я зрозуміла, що я до хріна вам там всього наговорила. І дуже довге відео це би вийшло. І із-за цього я вирішила все так швиденечко відео перемотку поставити. І вам розказати, що в мене буде таких пару токів, пару смолтоків, пару коротких таких розмов. Я хотіла вам розказати про те, що зараз йдеться така суперечка з лікарями, з педіатрами з приводу консультацій онлайн, що держава їх перестає спонсувати в цьому плані на 75%, тобто наступні онлайн-консультації з педіатрами, треба їх оплачувати. Я, в принципі, за це за, тому що тоді вони почнуть, можливо, навіть більше приймати в офісі, а не все на онлайн переводити, тому що вони не дитину послухати не зможуть нормально, ні її легені, тому що це теж, мені здається, якось невірно. І ще в мене такий величезний concern, навіть не те, що concern, це недозадоволення, я би сказала, з приводу тут медицини як домашній лікар, не домашній, родинний лікар. Тому що виходить, нас є родинний лікар, але я коли привожу до неї дітей, то вона, знаєте, вона так типу подивилась, ну все окей, з ними все пройде. Ну тобто нічого не прописує. І я взагалі в цьому не задоволена. Я говорю, будь ласка, можете мене направити на педіатра, щоб він так краще подивився. А вона каже, а що я вас направлю на педіатра? А що я йому скажу? Що вони трошки прихворіли, типу в них cold, типу в них простуда. Тобто в мене 4-місячна дитина, я не знаю, як лікувати простуду 4-місячної дитини. Тобто я вже сама придумую, знаєте, оці от є такі, як вони, такі смоктачі із носа, да? Тобто я оце от висмоктую сама, в неї соплі оці всі зелені, нічим не закапати, тому що 4 місяці, да? Тобто я ставлю цей небулайзер з водичкою, а щоб не було там ніякого розчину, щоб не почалась там алергія. До речі, бачила цей от маленький жовтий будиночок? Ще раз вам покажу тут на відео. Оце от називається маленька бібліотека, таких багато є по місту всюди, там є іноді книжки. Тут написано «Візьми книгу або залиш книгу». Бо журнал там лежать. Такі дуже багато по місту, в принципі, є. От. І от в мене такі, от, знаєте, незадоволення з приводу цього, що спокійно до педіатра ти не можеш записатися, і тільки через родинного лікаря. Ну, я вирішила все зробити по-інакшому. Я просто пішла до медсестри, яка приймала малу після 2 тижнів, як вона народилася, і я подзвонила їй, сказала, кажу, можете їй поставити, будь ласка, от буде зараз 4 місяці, вакцину, тому що 2, 4, 6, 8, отак далі ставлять. І вона говорить, звісно, каже, а чого не ваш родинний лікар? Я кажу, бо я їй не довіряю. Бо як вона малому ставила вакцини, я взагалі була в шоці. Таке враження, що вона практикувалася як на свині і ніколи не ставила ці вакцини. Ну, от в мене такий от концерн, в принципі. Можна ще ходити в walk-in clinic, теж як варіант, дуже непогано. От зараз я відео проходить, да, і я вам показую. Це університет перед вами. Віндзорський університет. Да. Оце от університет. Він взагалі дуже крутий, великий. Віндзорський університет. В нього дуже багато факультетів. Там і політологія, і юриспруденція, і інженерія, і міжнародні відносини, і на нерсів там вчаться. І оце от вулиця, це Ваєндоте, да? Вона такий має відривок, він як все для студентів, прям багато різних маленьких таких магазинчиків, ландромати, всякі їдальні, ну тобто ресторанчики маленькі, бари. Тобто і тут багато дуже студентів, особливо коли обідня перерва.
Я зараз тут йшла о 10 ранку. От навіть є телефонна будка. Уявіть, там є навіть слухалка. Пам'ятаєте, слухалка з дома, один дома, да? Там була. Переходимо дорогу. І оце от заклад OMG. Це KTV, це караоке-бар. Він, до речі, 160 тисяч коштує. Там 8 кімнат всередині. Можна купити цілий бізнес. Да, я люблю роздивлятися на рухомість, дещо коштує, особливо такі commercial places. От, чого би ні. Так, тут я вже підходжу до місця, яке я хотіла б показати. Це дитсадок так виглядає. Сильно я близько не знімала, щоб ну, не було проблем. Тут Life After 50, або це церква п'ятидесятників, або це клуб для життя після 50. Не знаю. Іноді все так зашорено. От, тут, от, наприклад, бачите, теж безкоштовні книжки можна брати. Так само. Ідемо далі. В принципі, все дуже симпатично, бачите, все дуже чистенько, немає сміття на вулиці, що тут подобається, багато є смітників. Оце от така гарна дуже церква, в принципі, от куди ми йдемо. Ми не йдемо саме в приміщення, там, де молитви відбуваються. Ми підемо в підвал цієї церкви. В підвалі розмістилась така організація, яка допомагає людям з одягом для дітей. Саме для дітей десь до років 10. Отак, кому цікаво, це от місто Вінзор, і є така можливість, хто приїжджає з маленькими дітками, можна сюди прийти і взяти одяг в п'ятницю з 9 по 12. Це відбувається. Запускають по 5 людей, і ви можете там знаходитися на всього 15 хвилин, і отак от rotate. Таким чином воно все йде. З іншого боку, тут овочі видають. Мене запросили. Я взяла дві диньки тут. От. Да, от тут в церкву треба зайти, отак от записатися і стати в чергу. Я з коляскою, і я піду через ліфт. Тут в них дошка оголошення є, що можна, в принципі, отримати, можна отримати їжу, можна до лікаря сходити. Є навіть клуб з маленькими дітками сидіти, от прийти, як я теж ходжу. Да? Оце просто Assumption Cares, це їх організація, як називається. От саме приміщення. Я багато тут і не знімала, тому що люди є різної національності, і вони не дуже люблять потраплятися на камери, або взагалі просто людям це не подобається. От бачите, все дуже чепно, все гарно, чисто, які шикарні речі є. Все розвішено по розмірам, багато іграшок, є багато книжок також. Я прийшла сюди взяти деякі речі для жінки, яка працює у чоловіка на роботі. Вона вагітна, сьогодні в неї останній день. От, так що я, ну, я її, в принципі, взяла дещо. Я вам покажу потім відео далі, що я взяла для неї. От. Привіт. Ну що, набрала я деяких таких трошечки речей. Я вам покажу це згодом. Я покажу вам це в пральні вам одразу, тому що я хочу одразу це вибрати, бо невідомо, як довго це воно лежало. В принципі, люди де й віддають все чистим. Я теж туди в церкву відношу речі. Всі вони перевипрані, бо невідомо, там може хтось не може випрати. Я вам знаю. Коротше, неважливо. Брудними ж речі не віддавати, правда? От. І так як оця бачка там така, бачите. Будиночок, такий собака. Сподіваюся, побачила. От, тому що я одразу хочу віднести на роботу чоловікові. Я говорила в попередньому відео, що це дуже поруч. От, я попру і сушарку одразу. Яка чудова річ є в Канаді, сушарка. Це на шляху додому я йду. Маленька в мене заснула. От, говорила вам про сушарку, яка це чудова річ, сушарка. Що я в Америці з нею познайомилась. Я не знаю, як я раніше без цієї сушарки жила. Особливо, коли це холодно, морозе, і воно ніч тобі не стоїть, не сохне ніде в кімнаті, не на балконі. А все одразу, і ти зістаєш, і воно все
розрівняне, все погладжене. І пресувати нічого не треба. Головне, треба одразу все скласти, бо воно гаряче, тепле. Якщо його одразу все не скласти, воно буде таке пожвавкане трохи. Але не так, як з центрифуги, знаєте, повиймали. Воно як з одного місця, з голов тільки. От. Тут багато теж студентів живе. Хтось знімає, здає. От. Живемо майже, бачите там, де мій будиночок. Вже й підійшла. Це наша laundry room. Сюди в нас ковриліни, за що я, в принципі, і хотіла білдинг, щоб зайти з коляскою, і мені було все чесненько. Оце от пральні машинки. Якщо вас цікавить, чим я пру, от Arm & Hammer, я його, відверто скажу, купую на Амазоні, бо це виходить найдешевше, це за $6 одна така, ну, один такий великий бутиль. Це оцю шарка, будемо сюди зараз заправляти, на $2 коштують, тут температурний режим можна обрати, я обираю medium, тому що якщо сильно такий обрати, то одяг він може, Shrink це зменшується. От, і кидаємо все туди речі, закину речі, а потім я отакі додаю серветочки. От вони є різні сент, fresh сент. Ви іноді навіть коли будете проходити біля різних білдингів і будете думати, боже мій, що це за смак такий? Знаєте? Ой, боже, долгі шкарпетки падають. Що це за смак такий, запах в повітрі, чистоти, знаєте, завжди такий буде момент. То це сушарки, значить, сушать білдингу, от люди сушать. Це мене попереднє. Це з передня. От, додаємо, можна додати 1, 2, 3, пояснюю, це для того, щоб одяг потім не електризувався. Ладно. Не електризувався. Отак, все. Зараз включу на телефоні приложення і заплачу. Спускаюсь вниз робити сушку. Оці маленькі сьогодні у нас 4 місяці. Хрупить як баба. Хто знає мою маму, то вона хрупить добре. Ліфт перекриває шум, але... Спить добре.
зробила такий вам бонус ставку. Бачите, оце от не вірьовочка, да? Це все шапки. Шапки і шарфи. Це якась людина зв'язала і просто прив'язала біля скейт-парка. Це як донейшн, да? Будь ласка, беріть, кому холодно. І багато там різних вірьовочок, походу, вже багато хто відв'язав, взяли. Отак от люди роблять, в'яжуть і роздають.